Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка, з вами Євген. Задаєте таке питання: де взяти в Україні навісне обладнання до міні-трактора по хорошій ціні? Отож, ми вам надаємо таку можливість. Бачите номер на екрані, зателефонуйте до менеджера і запитайте, що вам треба. І вона вам скаже, що в нас таке є. Бо в нас дуже великий різновид різного навісного. І зараз я вам швиденько покажу тільки те, що є зараз переді мною. Отож, приємного перегляду. Поїхали! Покучник до міні-трактора. Давайте його оглянемо зблизька, як він зібраний, як він зварений. В наявності, як ви бачите, чимало одиниць по хорошій людській ціні. Ось ще в процесі зборки, бачите, є плужки. Двокорпусні, я так зрозумів, будуть. Також збираються. Саме в процесі є сажалки. По-моєму, 45 і 40 літрів до міні-трактора хорошої якості. Що тут далі у нас? Ще окучники. Погляньте, будуть такі ось граблі до міні-трактора. Ось такий буде збиратися помет. Чудово зібраний метал, бачите, проварено все чудово. Хорошої якості. Ну отож, номер ви бачите на екрані, телефонуйте, дізнавайтеся. Я дивився, у нас є ой як багато різного навісного обладнання. І оприскувачі, і плужки, і культиватори. Все, що тільки ваша душа забажає. Тому не жалійте гроші на техніку і на навісне для неї. Щоб ви працювали і тільки виходили в плюс. Отож, дякую, що дивилися відео. З вами був Євген. До побачення.